Вас як звати? Кравцов Роман Юрійович, Звідки ви родом? місто Горлівка. Місто Горлівка. Ви теж не військовий? Не військовий, не служив, не воював. Ким ви працюєте? Соціальним педагогом у школі. Соціальний педагог. Ні, соціальний педагог у школі. Хай Бог милує, кого не відправляють. Соціальний педагог. Українською, як говорить, не соромно проти своєї батьківщини йти. Як вас звати? Запорожець Сергій Григорович, проживаю в селищі Пантелеймонівка, міста Горлівка, не військовий, працюю в школі вчителем. Працюєте в школі вчителем. Ти подивіться, вони всі говорять, це українці, це наші. Вони м'ясо, падли, блядь, штовхають. Слів нема, блядь. Господи, вас як звати? Кайсин Роман Иванович, З ким ви працюєте? мастер производственного обучения. Це в технікумі десь? Да, ПТУ? училище. Ви теж, Боже, ви теж освітянин. Ви воювали раніше? Ви Нет, служили? я даже Ви маєте військовий не досвід? служил даже. Як ви потрапили сюди? Вас примусили? якось? Позвонили, сказали, Тобто ви прийшли по дзвонку, вас не силою не тягли? позвонили, сказали с вещами. Прийти, мы пришли и вот все. Сказали на 3 дня, на 5 дней. И вот. Це жах. Так, вас як звати? Кулик Олександр Сергійович, Ви ким працюєте? вчитель. Вчитель чого? Зараз російською А мовою, були? А українською. були українською. Це ви в окупації, ви перейшли, значить, на російську. Вже українська там вам не потрібна. Говорите гарно, добре говорите. Ви в армії служили, маєте досвід? Ні, немає. Тобто вас теж просто засунули в окоп. так? Ну, директор сказав так. Директор школи сказав? Ну, сказав в обов'язковому порядку з'явитися на мобілізацію. Ті, хто ухиляються, будуть піддані чинному законодавству ДНРівському. Я зрозумів. Так. Вас як звати? Харунжий Илья Анатольевич, Ви звідки родом? Що Горловка. Віднімли ви ще голос. Не хвилюйтеся, ви вже в безпеці. Розкажіть, ким ви працюєте? Як ви опинилися тут? Я работаю руководителем кружка в Центре детского творчества. Ви з дітьми працюєте? Так. Ви гурток ведете? Да. Який гурток ви ведете? Компьютерная информатика. Комп'ютерна інформатика. Як ви опинилися в окопі зі зброєю в руках проти України? Позвонили, сказали, то, что нужно явиться в военкомат, и вообще ничего не объяснили. Ви маєте якийсь військовий досвід? Ви з автомату раніше У меня стріляли? белый билет, я ни разу не был. с Чому ви автоматом. пішли в військкомат? Чому ви не втекли? Потому что потом мог бы лишиться работы. Ну, принципі, краще ні. роботи лишитися, ніж життя, напевно, да? Ну, как нам сказали потом, мы должны были 3-5 дней просто отстоять, пропустить пару машин, все. Я зрозумів. Добре. Ладно. Ну, я думаю, вже пояснювати не треба, да, що відбувається зараз в Україні. Що робиться наволоч, яка прикривається вами як гарматним м'ясом. І вам ще дуже пощастило, тому що ви тут. І ви вже в безпеці. Вас зараз нагодують. А ваші товариші, отак кілька десятків, отам вони в багні і залишаться лежати.